ми зробили збори посеред, ну, в підприємстві. Були певні проблеми із там, з оплатами, з дизелем. Ми акумулювалися, ми згуртувалися. Ми досить суттєво допомогли і армії, і в той же час вчасно розпочали жнива. Ну, проблеми були більше психологічно, але ми справились з цим. Ми не зупинялись. Господарство працювало, не зупинялось так, як і працювало. Більше наростило ще, і врожаї більше стали. Ну, все наростили.